Сьогодні Дніпровський районний суд столиці продовжить розгляд справи проти відомого пастора Сандея Аделаджі. І ще 27 липня Генпрокуратура затвердила обвинувальний висновок проти службових осіб «Кінгс Кепітал» та передала його до апеляційного суду Києва, щоб визначити підсудність кримінальної справи. За підсумками розслідування встановлено, що протягом 2006-2008 років шляхом шахрайства під виглядом високоприбуткової інвестиційної діяльності ці люди заволоділи коштами громадян в особливо великих розмірах. Серед обвинувачених є й прізвище Аделаджі.